запрошуємо до телеекрану чарівну красуню Василину Михайлівну Куть. З прекрасним віком і чудовою датою, з 16-річчям, щиро вітають найрідніші мама Леся, тато Михайло, брат Богдан та сестра Мирослава. У цей святковий для тебе день, 29 січня, бажають любові від близьких людей, радості в кожному дні, щастя в житті, удачі в усіх починаннях, вірних друзів та везіння у всьому. Дорога донечко, мила моя, нехай завжди надія тобі освітлює дорогу, а віра відкриває нові двері перед тобою. Любов нехай окриляє тебе. Нехай в житті буде більше приємних моментів, а запаморочливе щастя прикрасить веселкою кожен твій день. Так з любов'ю тебе вітають батьки. Нехай реалізуються найнеймовірніші твої плани і будуть безмежні можливості. Нехай всі твої найзаповітніші мрії здійсняться. Бажаю, щоб твої очі блищали від щастя, а серце було відкритим для нових почуттів. Бажаю, щоб кожна прожита хвилина твого життя була для тебе щасливою. Будь завжди чудова, здорова, красива, успішна та любима. Народження у тебе, це важливе свято є, і не треба сумувати, бо воно лише твоє. З днем народження, зі святом щирих привітань, багато буде щастя хай, без міри, щоб зіснилися. Хай без міри, щоб зіснилися.